Ситуацію на ринку пального буду обговорювати з Олегом Гетьманом, економістом, координатором експертних груп економічної експертної платформи. Він з нами на зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю вас! Героям слава! Отже, подорожчання на 40% автогазу. З чим це пов'язано? Це традиційна сезонність закупівель так впливає? Чи є інші фактори цього року, цього подорожчання? В першу чергу, як вже було зазначено у вашому сюжеті, це логістика. Через те, що перекриті певні пункти проїзду, де проїжджали фури, а частина газу перевозилась саме фурами саме через польський кордон, то відбуваються затримки і відбувається подорожчання. Але в той же час споживання газу, автогазу в Україні – це лише 20% автівок. Причому ті самі автівки можуть їздити і на бензині. В свою чергу бензин впав, і ціна на нафту падає, і бензин і далі буде падати. Тому ніякої катастрофи, на мою думку, не сталося і не станеться. Ви добрі новини нам несете. Бензина ціна буде падати. Дивна ситуація, тому що, здавалось би, ціни ніколи не падають. А до якої позначки може подешевшати бензин? А все ж таки ціни бензину прив'язані до нафти, і кілька разів ми спостерігали падіння. Дійсно, він падає набагато неохочіше, ніж зростає, це безумовно. Але в той же час були падіння його і близько року тому, і це буде відбуватись зараз. Зараз через Чорну п'ятницю взагалі АЗС знизили ціни на бензин з 58-59 до 51-50-52. Але це тимчасова акція, але зниження значне. В той же час, після того, як вони повернуться до звичайних показників, вони протягом наступних 2-3 тижнів мають падати. Бо ціна нафти на міжнародному ринку нафтовому зменшилась з 90 доларів за барель до місяць тому, 3 тижні тому, до 80 доларів за барель і продовжує падати. Тож оці приблизно 10% ми маємо відчути і на нашій ціні бензину, яка з певним лагом переходить від ціни нафти до ціни бензину. І тоді дефіцит. Так само він пов'язаний з тим, що просто не довезли через блокаду кордонів? З бензином набагато краща ситуація. Його здебільшого перевозять залізничним маршрутом, тому йому блокада майже без різниці, на відміну від автогазу. Дизель так само, це залізничний маршрут. Плюс добрі новини те, що наше виробництво внутрішнє, воно починає поступово займати свою певну частку. Працюють 20 міні-МПЗ. Частина з них, правда, таки трохи в сіру, але тим не менш є і білі міні-МПЗ. І поступово відновлюється переробка нафти і виробництво внутрішнього. Тому є і внутрішній, і є залізниця, яка перевозить бензин і дизель з інших країн. Тож дефіциту бензину не спостерігається, і він має падати, бо є макроекономічні чинники для цього. А блокада польських кордонів на інші сфери, як вона впливає на економіку, на втрати тих самих автотрейдерів? Безумовно, вона впливає. Найбільше вона впливає на нашу транспортну галузь, бо наші транспортні компанії дуже конкурентно здатні на європейському ринку. І через те, що зараз немає бар'єрів, немає квот, вони дуже добре почували себе останні півроку і поступово витісняли дорогих європейських перевізників. Саме це не сподобалось польським перевізникам, і вони почали свою блокаду. Тож, безумовно, найбільше постраждала наша транспортна галузь, вантажний транспорт. В той же час інші галузі відчують це менше, бо, безумовно, є, по-перше, інші шляхи для автомобільних перевезень, інші країни, інші кордони. Є залізничний транспорт, по якому здійснюється більша частина нашого експорту і імпорту. І є, на щастя, морський коридор. Без нього ми дійсно почували б себе значно гірше. Через морський коридор вже пройшло 155 суден. Це той, що вже без агресора взагалі. І перевезено більше 3 мільйонів тонн різного вантажу. Це і з метали, і агрокультури, і інші вантажі. Тож в нас, на щастя, є можливості для диверсифікації нашої логістики.
А коли ціна на автогаз стабілізується, на вашу думку? Цього не може спрогнозувати, мабуть, ніхто. Ну, точно вона стабілізується, коли закінчиться блокування автомобільних шляхів, але коли воно закінчиться, теж складно спрогнозувати. Або це подорожчання закінчиться і почнеться зниження, коли наші імпортери знайдуть інші достатньо легкі для себе шляхи, ну, наприклад, домовляться з залізницею і перекинуть свої цистерни з газом на залізницю, що є певний, ну, непростий шлях, але це теж можна зробити. А в чому складність? Чекаємо або першого, або другого. Ну, робота з нашою залізницею – це ж державний монополіст, це завжди дозволи, регламенти, погодження, передплати. Ну, тобто це набагато складніше, ніж просто взяти і привезти фуру з автогазом. Тому цей процес вже почався, будемо чекати, що вони це зроблять. А якщо ми подивимося на саму логістику, вона обійдеться дешевше чи дорожче? Ну, теоретично, на великих партіях вона обходиться дешевше залізницею. Тому залізницею і користуються аграрії, металурги, і навіть пальне, і нафта рухається залізницею, бо це дешевше. Ще дешевше – це кораблями. В той же час все залежить від обсягу. Це стає дешевше, коли є великі партії. Великі партії можуть собі дозволити величезні автомобільні АЗС, мережі АЗС, величезні аграрні трейдери, величезні металургійні заводи. А ті, хто займається автогазом, ну, до цього часу поки що, ну, перевозили невеличкими партіями, і це були багато роздріб, ну, таких невеликих гравців. Якщо вони зараз укрупняться або домовляться в кооперації, будуть це робити, або просто більш великі поглинуть менших і просто укрупниться цей ринок там і стане там 10-20 гравців, то безумовно їм буде вигідніше перевозити і залізницею, і навіть кораблями. Ну, побачимо, це конкурентний ринок. Вони самі, на щастя, в нас ринкова економіка, і вони самі знайдуть собі шляхи. Як ви казали, що лише 20% автівок вони на газу, і це той відсоток незначний, що не впливає на ціноутворення, наприклад, товарів, продуктів, послуг, які ми отримуємо. Як споживача, от мене цікавить, наскільки оця ситуація відіб'ється на моєму гаманці? Що подорожче, що подешевше, якщо ви кажете, що бензин буде дешевшати? На щастя, ціна на газ майже не впливає на наш звичайний споживчий кошик. На нього, безумовно, впливає бензин і дизель, на якому відбувається абсолютна більшість перевезень, транспортування того, що ми споживаємо. А бензин буде, на щастя, дешевшати. Тому, ну, подорожчання товарів ми точно не очікуємо. Ми завершимо цей рік в межах того прогнозу, який зробив НБУ. І ми, як економісти, теж бачимо, що воно підтверджується. Це в межах 5-7% інфляція за весь рік цей, ну, буде в таких межах. Але, безумовно, подорожчання ціни на газ впливає на звичайних громадян, на автомобілістів, на менш заможне населення, яке зазвичай користувалося автомобілями на газу, і, ну, певним чином воно вплине на них. Але, на щастя, в цілому на українців, на населення не має бути значного впливу. І, пане Олеже, на завершення, от як євроінтеграція може допомогти Україні в майбутньому уникнути подібних криз, от як польська криза на кордоні, які нові можливості були б тоді відкриті для диверсифікації енергопостачання? Ну, з нашим приєднанням до ЄС такі от блокади будуть просто неможливими. У нас, ну, майже не буде кордонів, у нас буде спільний європейський простір економічний, тож не має бути жодних квот, мит додаткових, блокувань чи інших якихось ускладнень для руху нашого товарів і послуг. І для нас це буде просто, ну, неймовірний позитив.
на відміну від тих, хто звикли працювати в дуже такому обмеженому конкурентному середовищі, такі як польські невеличкі аграрії, такі як румунські невеличкі аграрії, польські перевезники, вони будуть дуже не в захваті від цього. А для нас це шалена перевага, бо коли в нас водій отримує там 700-800 євро на місяць, то він буде завжди більш конкурентоспроможний, ніж польський чи румунський водій, який отримує 2-2,5 тисячі євро. Тому наші перевезення, наша аграрна продукція, воно буде значно більш конкурентна, і це буде значні надходження валюти, прибутків до нашої країни і значні переваги над іншими, ну, цілою низкою країн. Тож треба цим скористатись, треба будемо до цього сподіватися, що вже скоро настане цей момент. Я вам дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру і за вашу розповідь. Це був Олег Гетьман, економіст, координатор експертних груп економічної експертної платформи.